Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 437. У розгорнутому куті АОД проведено внутрішні промені ОБ і ОС. Знайдіть градусну міру кута АОБ, якщо кут БОС дорівнює 45 градусів і кут СОД дорівнює 60 градусів. Щоб зрозуміти, про які кути, промені, градуси йде мова, нам, звісно, треба побудувати спочатку розгорнутий кут, потім провести на ньому промені і позначити кути. Ми знаємо, що розгорнутий кут – це кут, який має градусну міру 180. Побудуємо його з центром точкою О, тому що нам кут дан АОД. Тепер проведемо внутрішні промені ОБ і ОС так, щоб кут БОС дорівнював 45 градусів і кут СОД дорівнював 60 градусів. Ми можемо це зробити за допомогою транспортира в точності, а можемо зробити на око, тому що ми все одно будемо потім рахувати це математично. І так побудували. Ми згадали, що кут АОД, оскільки він є розгорнутим, то він має градусну міру 180 градусів. Ми побудували на ньому кут СОД, який має 60 градусів, і БОС, який має 45 градусів. І потрібно нам знайти кут АОБ. Щоб його знайти, треба від усього кута нашого великого розгорнутого відняти частички 60 градусів і частинку 45 градусів. Буде дорівнювати 75 градусів. Отже, відповідь. Кут АОБ буде дорівнювати 75 градусів. Завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті та на нашому каналі YouTube. А також долучайтеся до наших груп у соціальних мережах. Дякую за увагу!